Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Через дефіцит в енергосистемі Україна залучила аварійну допомогу із Румунії, Словаччини та Польщі. Загальний обсяг – 1800 мегаватт на годину. Диспетчерський центр «Укренерго» шукає можливості покриття дефіциту, але відключення споживачів поки не прогнозується. Також станом на ранок через погодні умови було відключено 4 населені пункти в Чернігівській області. А через бойові дії та з інших причин без світла залишається майже 500 населених пунктів. Українців знову закликають економно використовувати електроенергію. Одесит намагався продати гранату за боєприпас. Фігурант отримав 4 тисячі гривень. Продаж безпосередньо відбувся у квартирі на проспекті Добровольського, але одразу після цього чоловіка затримали правоохоронці. Під час обшуку у помешканні підозрюваного виявили та вилучили ще 9 набоїв різного калібру до вогнепальної зброї. Чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення. Гроші та виявлені під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта 9 набоїв різного калібру до вогнепальної зброї правоохоронці вилучили. Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Колишній КОП здавав окупантам інформацію про місця базування та приміщення Сил оборони в Миколаївській та Одеській областях. Шпигуна вже затримали, фігуранта звільнили з посади у поліцію у березні цього року через скоєння ДТП у нетверезому стані. Як з'ясували слідчі, з 2016 по 2020 роки він перебував на території тимчасово окупованого Криму та періодично їздив до РФ, де його залучила до співпраці російська спецслужба. А на початку повномасштабного вторгнення від кураторів чоловік отримав завдання влаштувати у поліцію, аби бути ближче до розвідданих. Одесит відправляв ухилянців на неіснуючу закордонну роботу з фіктивними документами про непридатність до військової служби. Оборудку організував очільник місцевої фірми, яка займається працевлаштуванням громадян поза межами України. І попри наявні, хоча і фейкові документи про інвалідність, ділок перестраховувався і возив потенційних призовників у багажниках вантажівок. У цьому йому допомагав друг, власник компанії-перевізника. Коштував такий квиток в один кінець близько 8 тисяч доларів. І перевізника, і кадровика затримали при кордонники. Підозрюваним загрожує до 9 років у в'язниці. Ще один канал втечі ухилянців перекрили на Одещині. Схему організував чоловік разом з далекобійниками. З клієнтів він брав по 3 тисячі доларів і лише по 200 доларів платив водіям вантажівок, аби ті провезли ухилянтів через транзитну ділянку траси Одеса-Рені. А далі, оминаючи пункти пропуску Одещини, клієнти в населених пунктах прикордоння мали б самостійно знайти шлях до Молдови. Організатора схеми затримали, встановлюють інших учасників. Уламок російської міни дістали лікарі із серця дитини. Дівчинка 4 років потрапила під обстріл у Херсоні та дивом залишилася жива. Її прооперували в інституті серця. Лікарі кажуть, що нині стан дитини стабільний. Франція долучиться до реставраційних робіт зруйнованих і пошкоджених будівель спадщини ЮНЕСКО в Одесі. Про це під час візиту на південь України розповів уповноважений посол Французької Республіки в Україні. Зокрема, йде мова про художній музей, який вже 4 рази постраждав від ракетних і дронових атак росіян. Востаннє 6 листопада. Хочу зробити наголос на співпраці, яку ми намагаємось розвивати в сфері захисту культурної спадщини. Зокрема, ми маємо співпрацю з музеєм, художнім музеєм Одеси, реалізували проекти з підготовки спеціалістів в цій царині. Ми надаємо так само стипендії водночас викладачам і студентам одеським, і розвиваючи цю співпрацю як для в сфері гуманітарних наук, так і точних наук.
На Одещині ліквідували звалище небезпечних хімікатів. Півсотні тонн гербіцидів та пестицидів зберігалися просто неба ще з часів Радянського Союзу. Речовини отруювали і землю, і повітря, адже місцеві мешканці скаржилися на нестерпний сморід від захоронення. Верхній шар ґрунту на цьому місці доведеться зрізати. Хімікати повезуть на ліквідацію в Одесу на спеціалізоване підприємство. Там їх спалять у печі при температурі до понад 1000 градусів за Цельсієм. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.